Саме до Дня молоді Житомирська федерація кікбоксингу організувала турнір цього видовищного виду спорту «Просто неба» на площі Корольова, де мали можливість спостерігати за поєдинками всі бажаючі. Організатори запросили 15 спортсменів з різних регіонів України, проти яких виставили команду житомирських бійців. Наша команда приїхала на байках, що додало інтриги і видовищності спортивному святу. Бійці виходили в ринг у різних вікових і вагових категоріях. Впевнену перемогу отримав чемпіон України житомирянин Артем Мельник. Сьогоднішній бій був дуже легким. Я дуже гарно підготувався до цих змагань. Хочу подякувати за це тренеру, своїм всім спаринг-партнерам, рідним, близьким, які допомогли мені здобути цю перемогу. А які найбільші успіхи маєш? Перше місце на чемпіонаті України серед юношів. Для мене кікбоксинг – це суть мого життя. Кікбоксингом я займаюся вже 4 роки. Мені дуже подобається. Всього було проведено в рингу 14 поєдинків, у 10 з яких перемогли житомирські спортсмени. А окрасою турніру став останній 15-й титульний поєдинок, переможець якого і мав отримати меч «Древлян», виготовлений спеціально для цього спортивного свята. Бій був видовищним, і в ньому, як і очікували, переміг чемпіон Європи та світу з кікбоксингу житомирянин Володимир Демчук на прізвисько «Дядя Вова». Він і отримав древлянський меч з рук заступника Житомирського міського голови Матвія Хренова. Зараз відчуваю, як кажуть, відчуття виконаної справи, тому що в мене, як кажуть, бій, це, напевно, було саме найлегше, що чекало мене в кінці змагань. От, тому зараз я просто вже розслаблений, вдячний собі, вдячний тим людям, які допомагали мені готуватися, вдячний тим людям, які вболівали за мене, підтримували. І хочу всім подякувати. Побажати всім гарного настрою. Наскільки важкий був бій? Враховуючи те, що як я останні тижні, два був, як кажуть, в підготовчих процесах разом зі Вячеславом Анатолійовичем. От, у нього там окремі свої справи, у мене окремо свої завдання. От, як кажуть, два дні напружених на сонці підготовок, то як на мене, то доволі легко дався бій. Тому що я довів до третього раунду і відчував себе, як кажуть, добре. У нас в спорті кажуть, якщо ти виходиш в третій раунд і боксуєш, тобі важко, але ти знаєш, що ти можеш додати ще, значить це нормальний стан і нормальний стан організму підготовленості. От, тому такий стан в мене був. От, дивлячись на те, що вже сезон закінчується і трошки були притуплені відчуття, не такі гострі, як, наприклад, на пікі форми. Але все одно доволі, бій мені сподобався, десь є мінуси, які я бачив, але на фоні цих всіх ситуацій, то в принципі нормально. А як взагалі враження від самого турніру? Дуже, дуже позитивні. Я, хоча я і знав, як то все має бути, вже довгий час зарані, як кажуть, але вживу все це виглядало набагато по-іншому і цікаво для мене особисто. Чудові, підібрані, гарні спаринг-партнери для наших опонентів, які до середини більшу середину боїв тримали інтригу. От. Тому мені сподобалось. Я до приємного вражений. Вболівала за житомирських спортсменів чемпіонка світу з кікбоксингу, заслужений майстер спорту України з кікбоксингу Віра Макресова, яка після пологів відновлює спортивну форму. Турнір проведений також дуже справно. Хочеться, звичайно,
звичайно, що такі турніри проводилися надалі в нашому місті. Всі учасники турніру отримали призи від обласної федерації кікбоксингу та управління сім'ї, молоді та спорту Житомирської міської ради. В перспективі кікбоксинг саме за версією ВАКО має увійти до програми Олімпійських ігор. І, можливо, серед цих бійців є майбутні чемпіони світового форуму. País, pra ver se um dia descanso feliz, guardando as recordações das terras onde passei, andando pelos sertões, dos amigos que lá deixei, chuva e sol, poeira. Casa seguiu o roteiro, mais uma estação e alegria no coração. Mar e terra, inverno e verão, mostra o sorriso, mostra a alegria e a saudade no coração. Minha vida é andar por esse país. Sem um dia descanso feliz, наближаються 31-ші Олімпійські ігри, які відбудуться в Ріо-де-Жанейро. Житомирщину на них представлятимуть 5 спортсменів, які здобули олімпійські ліцензії. В Житомирі відбувся Олімпійський день на відзначення Міжнародного олімпійського руху. В ньому взяли участь спортсмени різних спортивних клубів і дитячо-юнацьких спортивних шкіл обласного центру. Традиційно відзначення Олімпійського дня в Житомирі відбувається на площі Корольова, де піднімаються прапори України та Олімпійських ігор. Дозвольте мені від обласної державної адміністрації всіх привітати з Олімпійським днем, побажати успіхів, незалежно від того, яким видом спорту ви займаєтесь, незалежно від того, яких результатів ви досягаєте, ви всі, я переконаний, є чемпіонами. У нас сьогодні є нагода, знову ж таки, підтримати наших олімпійців, які будуть представляти Житомирщину в Ріо-де-Жанейро в серпні, але і взяти участь в нашому Олімпійському дні. Від Житомирської школи триатлону вже втретє на Олімпійські ігри поїде вихованка Наталії Кирилович Юлія Єлістратова. В первую очередь я хочу поздравить всех житомирян, всех спортсменов с замечательным мероприятием, с Днем Олимпийским, с Днем Бега. Ну и пожелать крепкого здоровья, всегда отбираться туда, куда у них цели, на первенство города, на первенство области, ну и дойти до Олимпийских игр. Також заслужений тренер України Володимир Зорник підготував 3 олімпійців. До Олімпійських ігор, які відбудуться в цьому році в Ріо-де-Жанейро, Бразилія, ми готувалися цілий цикл, це 4 роки. Ну і зараз ця підготовка вийшла на фінішну пряму. Я хотів би сказати, що ліцензії на Олімпійські ігри, вони здобувалися і завойовувалися протягом 2015 року і 2016-го, йдуть в залі. Ну, що торкається наших житомирян, наших спортсменів, безпосередньо моїх вихованців, то я хотів би сказати, що Наталя Лупова, вона виконала норматив ще в тому році, бігу на 800 метрів, і також Шаталова Марія виконала норматив олімпійський в тому році. В цьому році їм потрібно підтвердити ще і, звичайно, посісти на чемпіонаті України призове місце, тобто перше, друге або третє, тому що може бути на одному виді 5 чоловік і 5 виконати, а їдуть хто? Призери на Олімпійські ігри. Ну і хотів би сказати, що
пройшов відбірковий чемпіонат України, де розігрувалися ліцензії на чемпіонат Європи, який відбудеться в цьому місяці, верніше, на початку липня в Амстердамі, Голландія, і ліцензії на Олімпійські ігри в Бразилії. Я хочу сказати, що Наталя Лупо підтвердила, вона показала олімпійський норматив і здобула срібну медаль на чемпіонаті України в місті Луцьку. Шаталова здобула золоту медаль і також пробігла золоту медаль, тобто здобула першість, стала чемпіонкою України і показала олімпійський норматив. Його вже, будемо казати, за 2 роки п'ятий раз показала. І у нас ще ліцензія була на естафету 4x400, де Олішевська здобула цю ліцензію естафетну у Пекіні минулому році на чемпіонаті світу. Молоді та вже досвідчені спортсмени долали різні дистанції з легкоатлетичного кросу. Серед них і велосипедисти, які повернулись з бронзовими нагородами чемпіонату України. Чемпіонат України проходив по юніоркам та дівчатам. Це була багатоденна гонка, було дуже тяжко, тому що кожен день потрібно змагатися за титул якийсь. І дуже жарко, і важко взагалі було виборювати перемогу, але ми командою зайняли 3-є місце. Спорт для мене, ну це все, я цим живу. Кожен день, навіть тепер не уявляю свого життя без спорту. А сьогоднішній олімпійський день що для вас? Теж дуже багато значить, і якби я згодна те, що повинні кожен рік проводити таке, збирати всіх спортсменів, всіх людей і об'єднувати, щоб дружба була між спортсменами. А мрієте попасти на Олімпійські ігри? Звичайно, мені здається, це мрія кожного спортсмена потрапити, тому що це найвища сходинка, ланка, де можна виступити за Україну. Займаюся легкою атлетикою. Скільки займаєтесь, які успіхи маєте? Займаюся вже близько 5 років. І які успіхи? Ну, нещодавно приїхав з Кіровограду, там був 2-й на дистанції 200 метрів та зайняв 3-є місце на дистанції 100 метрів. Будете продовжувати заняття? Звичайно. Яка мрія спортивна? Ну, мрія кожного спортсмена – це виступити на Олімпійських іграх. Я вважаю, що так. В спорткомплексі Житомирського державного технологічного університету відбувся перший турнір ветеранів баскетболу пам'яті відомого спортсмена, провідного інженера заводу «Електровимірювач» Михайла Малюги. 12 червня Михайло Іванович Малюга мав відзначити свої 70-річчя, до якого не дожив лічені місяці. Він зробив важливий внесок щодо інженерно-програмного забезпечення заводу «Електровимірювач» і розвиток спорту в трудовому колективі. Він мав високі розряди з багатьох видів спорту і ще декілька років тому грав у складі ветеранів баскетбольної команди «Тонус». Я прийшов на завод «Електроізміритель» в 66-му году учеником токаря. Вот практически с тех времен я знаю Михаила Ивановича Малюгу. В то время Малюга, он играл, команда «Измеритель футбол» была одна из лучших в области. Он играл нападающим в футбол, он играл за сборную области в баскетбол, он играл за сборную по бильярдному спорту выступал. Это был всесторонне развитый человек, это интеллигентный человек. Вы посмотрите вот на его детей. Старшая Ира, тоже баскетболистка, играла, закончила детскую спортивную школу, закончила нас в университете. Младшая дочка Наташа, доктор наук, профессор, закончила наш Державный технологический университет. В свое время играла в баскетбол, была когда-то на первенстве Украины, была признана мисс баскетбола. Красивая, вы ее все знаете, симпатичная женщина. А вообще, вот это мое личное, всегда люди, которые не помнят своего прошлого, у них не будет никакого будущего. Мы проводим в этом зале вот турниры памяти Железного, вы знаете всех,
проводятся у нас турниры, проводились до этого там и по волейболу, памяти. Практически всех, кто какой-то вклад внес в развитие спорта на Житомирщине, мы всегда их помним и проводим турниры. Волейбольные, баскетбольные, футбольные турниры. Вот так как и этот, 12 июня исполнилось бы 70 лет Михаилу Ивановичу Малюге. Не дожил он пару месяцев до 70-летия. Так, знаете, Господь определяет, мы не можем, как бы, сказать, сколько человек прожил. Это не главное, сколько человек прожил. Главное, что как человек прожил, что он после себя оставил. А он оставил после себя и детей каких, и внуков, и память. А память о нем, ну вот кто помнит его, кто может сказать про него что-то плохое. Я вообще не слышал когда-то, чтобы он на кого-то злился, чтобы он ругался. Это человек такой, знаете, Божий человек был, с Божьей любовью. Хоть он, я не хотел бы сказать, что он ходил в церковь, что он, но он православный в душе. Может человек не ходить в церковь, но быть православным и жить по православным законам. И я считаю, Михаил Иванович жил по таким православным законам. Всех, кто с ним сталкивался в жизни, никто не может про него плохого сказать. Он когда-то, вы посмотрите, поднимал электроизмеритель. Ну, да очень много сделал. И для баскетбола очень много сделал. Первые ветеранские игры. Первая игра, мы стали тогда, я не помню, в Виннице серебряными бронзовыми призерами. Это много лет тому назад. Он уже тогда с нами ездил. Потом и в Молдавию, и за границу ездил. Ну, везде. Это всегда улыбающийся, такой жизнерадостный был человек. Когда ему было еще 65 лет, его на площадке нельзя было остановить. Все говорили: Миша, не спеши, потихонечку все, не надо. Никто не думал, что вот так раз и быстро закончится, и мы уже будем вспоминать его в прошлом, уже нету его в живых. Но я хочу сказать, чтобы человек жил долго, мы должны про него помнить. Позмагатись на спортивному майданчику зібрались ветерани баскетболу, з ким багато років пліч-опліч в одній команді грав і Михайло Малюга. Кожна команда з азартом проводила атаки, як у молоді роки гравці забивали м'яч у баскетбольний кошик. Шанувати пам'ять Михайла Малюги, окрім спортсменів, прийшли рідні та близькі, які знали його як прекрасного спортсмена, талановитого інженера, прекрасну людину і турботливого батька. Він займався різними видами спорту і долучав нас, як дітей і онуків, теж до спорту. Баскетбол – один із найулюбленіших видів спорту, адже і батько, і мама, і моя старша сестра Ірина, і я, і зараз діти її займаються всі баскетболом. Вся наша сім'я тренувалася в одного тренера – це Георгій Дмитрович Дем. Ми йому дуже вдячні і завжди з найкращими вітаннями і почуттями до нього відносимося. Сьогоднішній турнір дуже важливий для нашої сім'ї, адже ми дуже бережемо пам'ять, тому що це людина, яка навчала найкращим якостям і виховувала найкращі риси, які допомагають в житті завжди. І хочу подякувати всім, хто сьогодні прийшов і бере участь в цьому турнірі, за цю пам'ять, тому що це дуже важливо для нас і, думаю, для тих, хто його знав. Це важче залишатись без таких рідних і сильних людей. І хотілося б сказати: папа, ми тебе завжди пам'ятатиме. І в тебе дуже багато друзів, і дуже велика вдячність, папа, що ти такий був, і ти завжди в серці. Этот турнір буде ежегодний, ми будемо приходити і многі роки. Скільки я буду президентом Федерації баскетболу, стільки років ми будемо проводити турнір пам'яті Михайла Івановича Малюги. Це я точно обіцяю.